8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Від ранку на сході країни вже два обстріли українських позицій. Загалом протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 8 разів порушили режим припинення вогню. Двічі застосували заборонені Мінськими угодами 82-міліметрові міномети. Ворог також обстрілював наших захисників з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під обстріли потрапили позиції об'єднаних сил поблизу Мар'їнки, Широкіного, Пісків, Павлополя, Золотого 4 і Травневого. Минулося без втрат серед українських захисників. За даними розвідки об'єднаних сил, одного окупанта було знищено. Упродовж тижня на Донбасі підрозділи ДСНС розмінували понад 73 гектари землі. Також очистили територію Донецької фільтрувальної станції від вибухонебезпечного арсеналу та напередодні поминальних днів обстежили кладовища. Крім того, рятувальники працювали над відновленням пошкоджених житлових будинків та об'єктів інфраструктури. П'ятеро українців постраждали в ДТП в Орловській області. Про це повідомляє Інтерфакс. Аварія трапилася цієї ночі. Зіткнулися автобус, що перевозив українців, та вантажівка. Трьох осіб госпіталізували. Обставини ДТП встановлюють. Суд у Гаазі покаже онлайн-судовий процес України проти РФ. Йдеться про позов, який Україна подала проти Росії за порушення нею Конвенції ООН з морського права. У заяві, опублікованій на офіційному сайті Постійної палати Третейського суду, зазначено, що слухання справи почнеться 10 червня цього року. Цього дня свої доводи у справі представить Росія. Наступного дня, 11 червня, виступлять представники України. Другий етап усних дебатів відбудеться 13 і 14 червня. Нагадаю, Україна подала позов проти Російської Федерації про порушення нею Конвенції ООН з морського права та ініціює процедуру звільнення трьох українських військово-морських суден і 24 членів екіпажів, які Росія незаконно захопила в Чорному морі 25 листопада торік. На Запоріжжі відкрили навігацію козацьку. Зо два десятки кремезних чоловіків вирушили в похід на стародавній Чайці. Куди саме і заради якої мети, дізналися наші кореспонденти. У похід козаки беруть найнеобхідніше – чай, крупи, сало, хліб та воду. А от жінок жартують ні-ні. Це ж чайка, це частинка Січі. Так що жінкам тут не місце. Пробачайте нас, дівчата. А ось без чого ніяк не обійдуться в поході, так це без цієї козацької ікони. Вона показує три козацьких основних роди – лісовики, межовики, степовики, які поєднують і показують єдність України. Похід триватиме 4 дні. Підуть униз по Дніпру, відвідають Капулівку, Кам'янську Січ та Мамаєву могилу. Кажуть, вирушають у мандрівку, щоб відродити традиції козацького судноплавства. А ще вшанують пам'ять отаманів Івана Сірка та Костя Гордієнка. На веслах планують подолати майже 1500 кілометрів. Впевнені, сили вистачить. До речі, щоб козака допустили на Січі до морського походу, він мусив пройти певні випробування, в тому числі проплити Дніпровські пороги. Тільки тоді він допускався, а це 72 кілометри. Перед тим, як відчалити, молитва на березі. А розподіл обов'язків уже на човні. Хто із вас самий младший? Кому? Не знаю. Скільки років? 30 літ. 30, ну, похоже. Як зовут? Віктор, ти будеш юнгай на кораблі. Новопризначений юнга зізнається, у такому поході вперше, але веслувати вміє. Да, я рибак, в мене є досвід, є лодка вдома, так що я гребти вмію. Загалом команда на Чайці не лише із Запоріжжя. Тут козаки із Січеслава, Кропивницького та Черкас. Дехто навіть при зброї – з перначем та шаблею. Тренуватися, щоб була вдруг. А вдруг якісь бусурмані на нас нападуть, чим ми будемо відбуватися? Шаблюкою. Короткі проводи, і чайка нарешті відшвартовується. На Хортицю козаки повернуться 2 травня і обіцяють привезти не лише враження, а й землю з тих місць, де побувають. Щоб потім висипати її на кургані миру, єдності та перемоги, який тут козаки почали створювати ще у 2014 році. Костянтин Редін, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Черкасах на Великодні свята вирішили відродити стародавні слов'янські традиції. Світлий тиждень, як і багато століть тому, місто зустріло кривим танцем, віснянками і навіть масовим обливанням водою. Станіслав Кухарчук усе бачив. Таких масштабних святкувань Великодня у Черкасах вже давно не було. На центральній площі міста зібрались сотні людей. Гуляли, співали і навіть разом пустились у стародавній обрядовий танок.
Кривий танець стародавні слов'яни виконували під час веснянок, аби розбурхати сили природи. Вже за часів християнства саме з кривого танцю починався світлий тиждень після Великодня. Але ця традиція з часом забулась і ось тепер знову починає відроджуватись. Олексій зізнається, раніше ніколи й не чув про цей обряд, але взяв у ньому участь, а вдома обов'язково прочитає про його історію і дворічному синові розповість. Традиції – це невід'ємна частина навіть нашого життя. Бабушки, дядушки, батьки – всі притримували, ну, дотримувалися традицій. І святик скаже, і я буду притримуватися традиції. З виконання веснянок та кривого танцю у слов'ян обов'язково починався поливаний понеділок. До християнської епохи наші пращури наділяли воду чудодійними властивостями. І святкування в Черкасах теж без водних баталій не обійшлись. На Соборній площі підготували величезні чани, а водій Микола привіз цілу цистерну, аби поповнювати боєзапас учасників. 4,5 куба. Та якби було тепло, вода вся пішла. Микола ніби у воду дивився. Через прохолодний вітер та хмари з 200 бажаючих обливатися зважились хіба з десяток учасників. Та й ті переважно школярі. 12-річний Микита за кілька хвилин боїв. Мокрий до нитки. Про історію поливаного понеділка хлопець знає небагато. Але в це веселе дійство вкладає свій сакральний зміст. Щоб посвятити там Пасхи, яйця, ну і себе. Священник коли. Освятилися чи ні, а от замерзли учасники ні в року. Та на щастя всіх постраждалих у водних баталіях в приміщенні мерії чекали теплі ковдри та гарячий чай. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». Терористичний напад у Буркіна-Фасо. Зловмисники напали на протестантську церкву, саме коли закінчувалася служба. Загинули 6 осіб – пастор з 2 синами і 3 вірян. Це перша атака на церкву з 2016-го, коли в країні почалися акти насильства із боку джихадистів, яких пов'язують з Аль-Каїдою та Ісламською державою. За нинішній злочин поки що ніхто не взяв на себе відповідальності. Щонайменше 30 людей загинули та 13 зникли безвісти внаслідок повені із сувів на індонезійському острові Суматра. Їх викликали потужні тропічні зливи, які не припинялися кілька днів поспіль. Річки повиходили з берегів та підтопили навколишні селища. З зони лиха довелося евакуювати щонайменше 12 тисяч жителів, та зливи не припиняються. Рятувальники прогнозують нові зсуви ґрунту та подальше підвищення рівня води. Кількість жертв тропічного циклону Кеннет у Мозамбіку зросла до 38. Шторм обрушився на країну в п'ятницю. Відтоді там не припиняються зливи, з берегів виходять місцеві річки. Під водою опинилися вже цілі селища. Ураганний вітер зруйнував щонайменше 3 тисячі будинків. Їхні мешканці залишилися без даху над головою. А вцілілі будівлі заливає вода. Місцеві жителі ще не оговталися від попередньої катастрофи – березневого удару циклону Ідай. Тоді загинула понад 1000 людей в Мозамбіку, Зімбабве і Малаві. Фейсбук уперше надав науковцям доступ до своїх конфіденційних даних. Серед іншого, фахівці досліджуватимуть імовірний вплив соцмереж на виборчі процеси у всьому світі. Водночас доступу до даних соцмережі за періоди, коли компанію піддали критиці за витік, учені не матимуть. Нагадаю, на початку 2018-го стало відомо про наймасштабніший в історії Фейсбуку витік інформації щодо особистих даних користувачів мережі. Тоді компанію Cambridge Analytica звинуватили у незаконному зборі та передачі третім особам даних 87 мільйонів користувачів. Індонезія планує перенести столицю з Джакарти до іншого міста. В уряді кажуть, мегаполіс має серйозні проблеми з розвитком інфраструктури. Щоправда, з новим місцем розташування поки що не визначилися. Розглядають три варіанти. Місто Паланкарая, округ Танах і також район Пенаджам. Процес перенесення може тривати до 10 років, як це було і зі столицями у Бразилії, Малайзії та Казахстані. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.